Ну що, шановні колеги, друзі, художники, дехто запитує мене про майстер-класи з портрету. Може, можливо, може, швидше онлайн, але зараз все важко, в мене часу обмаль. Можу таке сказати. Радий, що зробив нарешті світло від акумулятора. Цікаве, доволі. Достатньо для роботи. Мені сподобалось. Перший вечір реально працюю від цього акумулятора. Світлодіодні ці стрічки. Ось. Ну і саме цікаве, що я вже десь я говорив, я як 40 років назад вчив, почав точніше з такого інструменту, як вугіль, малювання називається, із дерева, не присолений. Дуже м'який інструмент, гнучкий, цікавий, але не важко зробити глибокі портрети. Але вдається зробити такі експресивні, пісні чисті. І в цьому плані мені це сподобалося. Відновлюю енергію, наче студент, який мав Карлу біля 20 там чи більше років. Цього я колись починав в Кракові, в Польщі. І мене такого вугля. Багато зробив портретів написав. В Кракові на пляцу Ринник. Зараз малюю портрет жіночки. Поки що не буду надавати деталей. Виявиться цікаво. Гарно. Правда, проблема є з папером. Важко підібрати мені поки що папір, то я Саску. Такий, це занадто гладкий ватман. На ньому працювати з одного боку дуже цікаво, але важко зробити глибокий папір. Бо стирається. Щось там на місці і пальцем практично наситься. Важно знайти, мабуть, пастельний. Серед них є різні види, але тут зібрати поки що не можу. На дистанції не можу, їсти немає часу. А хто бажає якісь майстер-класи, вказуйте конкретніше ваш рівень, який саме, який цей, що потребуєте, тоді я скажу, чи я зможу, чи ні. Звичайно, що портрет я можу навчити багатьох художників, навіть з добрим стажем, з добрим досвідом. Поділитися своїм досвідом, скажімо так. Це не є за жодним, ділитися досвідом. А так працюємо. Працюємо, творимо, попри всі негаразди, які нас спіткали всіх в тому житті.